таких от слабких від своєї слабкості, що вона дійсно може бути фізично страждати від цього. Потім ще було таке дослідження. В принципі, у нас цього не роблять, ну і в пострадянський період теж це ніхто не робили, але це в принципі ця наука. Це наука, це є фундаментальна наука. Вона, що вони дослідили за кордоном, що з 1978 року по 2002 рік, принаймні я тільки цю статистику знайшов, кількість хворих на прокрастинацію збільшилась в 4 рази. Тобто, фактично, це епідемія. Чому? Важко сказати, тобто у кожного своя проблема, але частково, чому я хотів це сказати, до речі, іменно от, в ІТ-сфері, чому? Тому що, в принципі, це є, як сказати, це є, частково це є, як би сказати, ізбиток інформації дуже часто у нас. Вчені зробили таке дослідження, вони взяли там якусь там кількість студентів, і вони побачили, от, зробили такий висновок, таку якусь вирахували такого середнього студента, і показали, в принципі, його розклад, його роботи на цьому маленькому графіку. Тобто синє це є затрачена, тобто це є година, як ми бачимо, від 0,50 хвилин. Скільки цей студент витрачає хвилин на роботу, яка потрібна йому там для університету, це є синій колір, червоний колір і решта кольори, це різні соціальні мережі. Тобто для IT-сфери, для нас, це теж дуже актуально. Чому? Тому що у нас соціальних мереж валом, це як наркота, тут класний малюнок, Фейсбук, Ютуби, цих LinkedIn, що там у нас ще є, контакти і все решта. Да? І ми ходимо по колу. Ми спочатку, наприклад, да, переглядаємо там в контактах, потім півгодини, да? Потім півгодини 40 хвилин Фейсбук, потім YouTube. А потім згадуємо, а що у нас було в контактах, повертаємося до контактів, а що було в Фейсбуці за ці півгодини 40 хвилин, за годину, що ми були відсутні. Народу ж багато у нас друзів в цих мережах. І понеслась, да? І у нас так година, дві, три, у нас просто в день, ну, ми витрачаємо, в принципі, на нішо. Ну, принаймні, як я це питання вирішив для себе, я просто років 4 назад, років 3-4 назад, я просто видалив себе і дружину зі всіх мереж. Залишив тільки, да, LinkedIn я залишив собі і Facebook, і то так, частково, в принципі, друзів особливо не додавав, десь у роки, мабуть, один чи два, да, я просто не додаю нікого. Ну, це вже питання філософське. Тобто, в принципі, варто спілкуватись вживу. Вот. Да, я оце хотів вам сказати, тобто, чому, крім цього, людина, в принципі, не спроможна робити декілька речей одночасно. Я був нещодавно на тренінгу тайм-менеджменту, і, в принципі, там був одна з таких подібних тем була, що людина не може працювати в багатозадачному режимі. В принципі, як і, да, однопроцесорна якась система, на переключення якогось з одної таски на іншу, да, вона переключається, є як переключення контексту, да, в потоці, да, в роботі той задачі, тої таски. І ми дуже часто просто витрачаємо свої 15 хвилин, щоб переключити з одної таски на іншу. Потім вчені пішли ще далі, наука рухається вперед, підключили датчики до голови, і вони що побачили, що людина насправді спроможна працювати дійсно цілеспрямовано. Це приблизно там півхвилини, тобто десь біля 30 секунд людина дійсно працює цілеспромовно і не відволікається на якісь інші думки, в принципі, думки. Не тільки роботи, а в принципі думки. Після цього вона починає згадувати про там кожен про своє, хтось про котенятку, хтось про Фейсбук, хтось про іншу таску. І людина починає розпорошуватись, і цей розум починає розпорошуватись на всякі різні речі. Причини. Тобто, проблем нам уже, в принципі, зрозуміли, чому люди над цим працюють, особливо за кордоном вони думають, чому, як зробити так, щоб людина максимально віддавала себе на робочому місці. Їх декілька причин насправді. Це, в принципі, погане планування або погана мотивація. Невпевненість людини. Є така теорія тимчасової мотивації. Це перший малюнок. Тобто він дуже, в принципі, простий з точки зору, якби його він
зведений до такого трохи абсурдного. Але що він нам показує? Що, в принципі, наша мотивація, вона залежить, в принципі, від впевненості в успіху. Це є expectancy, да, наше очікування, цінність тої роботи чи тої мрії, що у нас є, і вона обратно пропорційна до часу. Тобто, що це означає? Тобто, якщо успіх, якщо ми бачимо в якій справі успіх, і ця робота, чи це завдання, чи ця мрія, вона дійсно особлива для нас особисто, важлива для нас особисто, і час зведений до мінімума на це виконання цієї роботи, на досягнення цієї цілі, да, то ми максимально швидко можемо виконати цю роботу, досягнути якоїсь мрії. Ну, трохи, щоб не доходити до абсурда, тобто у нас, зрозуміло, чим більше часу, тим у нас, то у нас досягнення, чим більше час, тим досягнення цієї мети у нас буде довше і мотивація буде менше. Тобто, але тобто варто тут дружити з здоровим глуздом, тобто не варто робити зменшити час до абсурду, коли людина в принципі не виконує цю роботу. Тобто це треба просто мати якийсь запас, щоб людина, щоб відсутність часу теж не була демотивацією досягнення якоїсь мети чи виконання якоїсь роботи. Невпевненість. Це другий цей малюнок. Невпевненість, інколи люди, невпевні люди в собі, вони при тим, як щоб чого досягнути, вони створюють більше кучу, створюють багато умов, щоб взагалі не виконувати цю роботу. Тобто, був у мене один знайомий, він завжди, перед тим, як виконати якусь таску, да, він знаходив кучу причин, чи шукав кучу матеріалу, щоб виконати цю таску. І це було так без кінця. Тобто, людина шукала щось, вона хотіла зібрати матеріал повністю, а потім зробити. Тут теж треба, в принципі, десь мати здоровий глузд, чому? Тому що не розуміючи, як виконати таску, дійсно виконати теж неможливо. Тобто суть така, що варто все ж таки мати зробити якісь дослідження перед тим, як виконати роботу, досягнути якоїсь мети, а потім її виконувати. Але не робити це дослідження, скажімо так, настільки глобальне, щоб його взагалі не виконувати, цю роботу. Так, що я хотів сказати далі? Причина одна, да, слідуюча причина. В людини фактично є, ну, якщо взяти так з точки зору, глянути на цю проблему з точки зору шизофренії, людина має якби дві особистості. Це людина, яка ставить перед собою мету, і людина, яка, в принципі, створює умови, щоб цієї мети не досягнути. І варто, в принципі, ту нашу частину, ту людину, яка ставить мету, яка спробує досягнути цю мету, варто їй допомагати. Тобто створити їй всі умови, щоб вона мала можливість, щоб їй було якнайлегше досягнути своєї мети. А ту людину, другу людину, яка створює якісь проблеми для досягнення цієї мети, їй треба створити максимальні умови, щоб її якось приглушити в собі. Вот. І що далі? Як боротися далі з цими речами, з цими причинами, які у нас виникають? Це наш мозок повинен працювати на 100%. Ну, принаймні, треба старатись досягнути цього. Тобто, перша з причин, перша умова, це ми повинні вести такий образ життя, який би, скажімо так, давав можливості мозку працювати максимально, ну, на максимальному ритмі. Тобто, ми, принаймні, повинні їсти, спати, працювати, ну, бажано тренуватись, якісь мати фізичне навантаження. І скажімо так, той перший малюнок, що у нас є там на горі був, да, що ми, у нас такий, якби такий трохи дьорганий ритм життя, да, звести, в принципі, до якогось більш правильного ритму життя. Ну, звісно, що цей от перелік Eat, Sleep, Work, Train, звісно, кожен може визначати для себе. Тобто я просто знайшов гарну футболку та й показав, як люди собі роблять інколи. Тобто, я хотів сказати, перше треба зробити, треба так, щоб наш мозок працював
стабільна і на 100%. Ще варто звернути увагу, якщо ми десь, ну, кожен нас мав якісь там, ну, святкування чогось, да? Як то кажеш, п'янки чи якісь паті, да? То після цього наш мозок просто відпочиває. Чому? Це його нормальний фізичний стан. Тобто, якщо ми десь втомились, наш мозок, щоб захистити нас самих, захистити, він сам не працює на повну силу і він не дає нам працювати на повну силу. Тобто, якщо ми втомились, то ми не можемо ні рухатись по великому рахунку, ми не можемо думати, ну, навіть суб'єктивно. Об'єктивно я вже не знаю, там, чи це можливо, але навіть суб'єктивно він старається якось уникнути рішень якихось. Ми казали, здається, що якесь просте рішення ми пробуємо вже прийняти досить довго. Тому перше, що це треба звести, щоб приймати, принаймні, навіть якщо ми хочемо прийти на якесь засідання чи піти там на, не знаю, навіть на іспит якийсь, да, ми мусимо перед тим дійсно взяти виспитись, а не йти якось там з бодуна на цей, на іншу контору, да, проходити співбесіду. Далі. Командна робота. Чому це важливо? Тому що інколи. Чому я хотів не згадати після того, як наш мозок, ну, ми досягнули, наприклад, досягнули, що він працює на 100%, чому важлива робота в команді? Чому? Тому що дуже часто команда допомагає нам працювати і навіть налаштуватись на роботу. І так само команда нам заважає працювати. Я думаю, кожен з нас приходив на роботу, інколи дав, що він взявся там взяти, поміняти своє життя, взяти, зробити з чистого листа. Прийшов в понеділок там на 9 ранку, на 8 ранку, все, я буду працювати. Сказав собі, прийшов. 10 приходить друг. Каже: о, здоров, у тебе що, бессонниця, пішли поп'ємо чайку. Да? Пішли попили чайок. Ну, чувак не зміг відмовити, пішли в 10. Пів 11, чи там 11, пів 12, приходить інший друг. Каже: о, вас двоє, пішли поп'ємо чайок. Ну, пішли ще раз. Той вже нервується, що він сам собі дав слово, але команда його рішення розхитує. Ну і так далі. Да? І так у нас цей от чайок у нас дійсно нас виносить, в принципі, стану такого погодження з самим собою. Да? Людина стає нервова, вона не може відмовити ні друзям, ні собі. І такий виходить внутрішній конфлікт. Тобто та людина, яка себе заставляла, вона тепер бідує, та людина, яка не хоче досягнути якоїсь мети всередині нас, да, вона якби лікує. Чому? Тому що є у нас друзі, які нас відволікають. Тому працювати в класному тімі завжди приємно, коли сам тім може сам себе так бути самоналаштований. Це дуже суттєво. Тобто ми не фрилансери, ми працюємо завжди в командах, тому варто на це звернути увагу. Дуже часто ми, коли вже доходимо інколи до такого стану, як все у нас навколо добре, а є якась мета, яку ми хочемо досягнути, ми робимо інколи таку річ, ми навіть за собою не замічали, але ми фактично якби робимо якісь парі з друзями, там хтось, наприклад, там каже, що він по ході, там, не знаю, там дівчата там за місяць чи за два, чи там ще за якийсь час. Да? Всякі катали, вони роблять угоди з казино, що вони більше не будуть лохотронять в казино і так далі. Тобто людина сама себе обмежує. Тобто це частково. Тобто людина, яка такі рішення для себе винесла, вона фактично, це є фактично сила волі. Людина спробує сама себе налаштувати на якусь роботу. Да. Ну і тут ми бачимо такий малюнок, що да, древні греки, чекай, хто це був? За золотим руном, як коли вони плили, він сам себе прикував до цього, до мачти, щоб втриматись перед соблазном сирен, да? Щось подібне до того. Так, хотів вам сказати про Бенджаміна Франкліна. Я думаю, ця людина відома, сама відома сучасна. Це навіть не людина, а портрет цієї людини, я думаю, самий відомий в теперішньому часі у всіх державах. Да? Це людина, яка надрукована на 100-доларовій купюрі. Бенджамін Франклін. Він ніколи не був науковцем, але він, принаймні, сам всі свої завдання він розписував по такій от шкалі. Вона зараз дуже модна стала. І по цій шкалі, в принципі, їх вже там, я на тайм-менеджменті бачив, що їх переназивають не тільки важливі і швидкі, і ургент,
якісь там завдання, таски, як у кого, а вже будь-які, будь-як називають ці стрілочки. Ну і він всі свої справи розкладав от по цій шкалі, да? Які важливі і швидкі, і так далі, важливі, не швидкі, і по колу пішли. Якщо у нас, і взагалі він писав таку річ, якщо у нас є не швидкі таски, які нам не треба зробити швидко, вони ще й не важливі, то він взагалі казав, можете взагалі їх просто з свого життя вичоркувати, навіть не звертати на них увагу. Ну і справа, я знайшов такий малюнок, я не пам'ятаю, яка це компанія, це ж айтішна. Да, вона їх якийсь хлоп розписав собі, це був, здається, Custom Support. Да. Він розписав собі, як він планує на день своє завдання. Це малюнок справа. От такий був Бенджамін Франклінг. Да, до речі, і в інтернеті можна це як тайм-менеджмент по Бенджаміну Франкліну. Ну і в принципі у мене все. Я можу висловити цю презентацію, і там є навіть тест, щоб визначити, чи ви як сказати, правильно, прокрастинатор, чи ви хворієте на цю штуку, чи ні. Взагалі ця наука, ця хвороба, як для кого, вона дуже широка, і там є. Є різні типи прокрастинаторів, там вже не пішло всякі там підвиди, види, типи і так далі. Там є, як їх називаються, прокрастинатори. Забув, як це, чекайте. Ладно, забув я, як то називається. Коротше, хотів розповісти таку от річ про цю хворобу і про цю науку. В принципі, в мене все. Я нібито вклався. Да, в 25 хвилин. Ну, у мене все. Якщо що, питайте. Привіт, дякую тобі за доповідь. Я сподіваюся, хлопці згенерують зараз питання. В мене є декілька таких коментарів. Насправді прокрастинація – це перша ознака того, що ми вигоріли. Вигоріли не обов'язково на роботі, а можемо вигоріти просто в щоденному житті, там, в відносинах з якимось там друзями, з рідними, з близькими людьми. От, просто от є така, така проблема. От, і ми починаємо просто відходити від роботи, від якихось обов'язків саме таким чином. От, це перше. Друге, нещодавно читала статтю в Європі, здається. Зараз знайду, скажу тобі, як називається. Є така штука, коли професійна, дуже скілова там і дуже творча людина вигорає. От, і їй надають оплачувану відпустку на 3 і більше місяців, навіть там до декількох років зберігають за людиною. Це місце, не пам'ятаю, як то називається, зараз десь та, сабатікал. Аня Чех мені підказує, сабатікал, є таке. От, це нова така тенденція, коли компанія, щоб зберегти за собою цього працівника, сплачує йому не завжди 100%, залишається там по домовленості 70, 50, 30% заробітної платні, поки людина є у відпустці. Зазвичай людина творча і дуже вмотивована, вона коли вигорає, вона і отримує таку можливість сабатікалу, вона займається саморозвитком. Хтось вивчає додаткову мову. Хтось йде на якусь другу освіту, там, другу, третю, там, додаткову освіту. От. Хтось просто дауншифтингом займається, тому що дауншифтинг – це така лайтова версія бомжування. А бомжування, насправді, це, типу, зазвичай це не соціальна проблема. Це, насправді, психологічна проблема в людини, яка втомилася, і вона тим самим таким способом життя своїм саботує соціальні норми, які там, типу, довгий час її стримували
І не давали їй, як сказати, йти за своєю мрією, якось там розвиватися в тому напрямку, в якому вона хоче. Вона підкорялася там або порядках у сім'ї, або порядках на роботі. Тобто це така форма не провокації, як сказати. Ти маєш на увазі, що людина повинна якби взяти перезавантажитися. Я читав подібну річ, що ну це десь в Штатах якась була стаття, коли я цю штуку робив, що кожні 3 роки людина повинна міняти напрямок руху. Ні. 5 років. Ну, може, 5. За А п'ять років людина вимирає. Саме цікаве, що кожні 7 років там було в цій статті, що кожні 7 років людина мала би міняти професію. Ну, це правда за глобальне. Я не уявляю собі, якщо людина з IT пішла там на парикмахером. Тобто, але в принципі людина, коли міняє професію, вона таки якби починає якби життя з чистого листа, і такий в неї виходить такий трохи запал. Ну, може, постфілософський. Це тільки теорія. Це не є. Ну, насправді є там психологічні теорії, що людина взагалі міняє, незалежно від внутрішньої мотивації або зовнішньої, в неї кожні 7 років змінюється життя. Тобто це циклічність така наша внутрішня. От, тому я повністю згодна з тим, щоб типу кожні 7 років міняти, але ти можеш просто переходити в суміжну галузь або там йти на рівень вище, де від тебе вимагаються не тільки девелоперські скіли, але й типу там менеджеріал, так? Типу, стек той самий, але відповідальність інша, і в тебе вже взагалі інший, може там, не знаю, день інакше спланований, ти більше відповідаєш за інших, за свою команду, ніж за себе, там, за свій код, тобі доводиться більше спілкуватися, ну, тобто в тебе змінюється ритм життя. От, а про те, що людина має змінювати кожні 5 років місце роботи, це не обов'язково має бути компанія, але, типу, переходити з відділу в відділ, мені здається, що це і психологічно добре, і плюс ще дуже добре для саморозвитку, тому що твоя життєва позиція і твоя голова залишається flexible. Ти не застаріваєш як залізний чоловік, от, залізна людина. Тобто в тебе є постійно якась смазка для того, щоб рухатись і щось діяти. Якось так. Це все наразі. Я не знаю, чи в хлопців є там свої. Решта на ремоуті. У вас є свої думки по цьому приводу? Цього приводу. Ольо. Ну, колись пригадую, у нас був курс англійської мови, типу, як досягти успіху, і там одна з порад від американців, ну, на чиїй книжці цей курс був оснований, була: міняйте роботу кожні 5 років і так, міняйте дружину кожні 7 років. Ну, це трошки радикально. Ну, добре. Ця наука, вона може привести не тільки до. Давай так, а там тільки дружину чи чоловіка? І чоловіка теж. І найцікавіше, що наша викладачка англійського через 7 років чоловік поміняла. Ну, насправді є така штука, що 8-й рік то є критичний для будь-якої пари. От, якщо пара витримує, то вона приходить на інший рівень взаємодії саме в парі. Якщо пара, типу, не готова до нового рівня, вони або залишаються на старому рівні, і відносини з часом, сама сутність відносин помирає, вони просто живуть там поряд дві чужі людини. От. Або вони розходяться та і шукають наступну пару собі. Це насправді є, але ну, я не вважаю, що ну, я чомусь притримуюсь такої думки, що якщо ти не вмієш постійно бачити в людині щось нове, то це твоя вада. Тому що ми на 30% засинаємо і просинаємося нові. У нас помирають навіть клітини. І замість них з'являються нові.
Женя, я думаю, це не тільки не думка, це в принципі ідея. Ну, Варто. так. Якщо ти постійно. Давай так. Більшість з нас не дуже любить спілкування, тому що нас цього не вчили. От. І якщо ти постійно спілкуєшся з людьми і ти постійно до них відкритий, то ти так само, в принципі, теоретично маєш поводити себе в подружжі, там, або в стосунках, або в парі. І найбільш прикра така штука, коли, типу, людина зневірюється, що їй щось може бути. Щось може відкритися нове в іншій людині. Але насправді я ж кажу, що ми навіть на фізичному рівні помираємо там, на 30% і відроджуємося новими. Тому, типу, ти ніколи не знаєш, як відреагує і що нового принесе твій партнер, або там друзі, кохані, близькі. Ти ніколи не можеш заздалегідь сказати, як 100% він відреагує, тому що в людині все постійно змінюється. Якось так. Це якась така філософія моя. Хлопці, може є в кого ще коментарі? Ніби ні, тоді дякую. Дякую тобі, Леонід, за сьогоднішню доповідь. Насправді, прокрастинація – це така штука, якою ми захищаємось. От. Сподіваюся, всі з нас навчаться давати собі відпочинок до того, як ми починаємо щось робити не те. Бажаю вам гарного дня, гарного дня компанії. Побачимось за 2 тижні.